Професія спеціаліста з автоматизації, комп'ютерно-інтегрованих технологій та робототехніки є однією з найбільш затребуваних та перспективних хай-тек інженерних професій. Вона поєднує програмування, робототехніку та проєктування автоматизованих систем для сучасного виробництва, розумних будинків. Світ майбутнього створюється тут. Ми навчаємо керувати роботами та розумними системами. Програмування, електроніка, реальні технології. Від простих схем до складних автоматизованих процесів. Сучасне обладнання та інженерні рішення. Створюй, тестуй, вдосконалюй власні проєкти. Обирай спеціальність автоматизація, комп'ютерна інтегровані технології та робототехніка. Почни свою кар'єру вже сьогодні.